Ось такими бадьорами і веселими козацькими піснями на марші відкрили святкову програму вихованці Криворізького військового ліцею. У кожного з 10 класів навчального закладу є свій девіз і своя похідна пісня. Кожен виконаний ліцеїстами стародавній козацький наспів супроводжувався оплесками гостей свята. Вітаю з таким проходженням і з виконанням козацької пісні. Я вам вдячний. Міський голова висловив надію, що сьогоднішній склад вихованців ліцею в майбутньому поповнить лави захисників України і гідно нестиме честь свого рідного міста та навчального закладу. Ми знаємо, що в скрутну годину, в той час, коли для держави буде зле, ви завжди станете на її захист. І це дуже відповідально. Відповідальна для кожного із нас, щоб захищати і державу, і свою сім'ю, і своїх батьків, і своїх дітей. А ви якраз до цього готуєтесь. І я вважаю, що в нашому ліцеї вас готують одних із кращих. Школою мужності називають свій ліцей його вихованці. Навички, які я тут здобуваю, вони більш професійного характеру військового фаху. Я вважаю, що цей ліцей дуже гарно готує ліцеїстів, майбутніх офіцерів, допомагають нам ці навички розвивати силу духу, мужність і військовий патріотизм. Минулоріч Криворізький військовий ліцей відзначив своє 30-річчя. За цей час з його стін вийшли понад 4 тисячі випускників. Наше свято, воно традиційне, а з 2014 року, коли президент підписав указ про День захисника України, наше свято стало більш яскравим, більш насиченим. Ми тісно пов'язуємо традиції козацтва, якому вже більше 500 років, і традиції сучасних збройних сил, інших силових структур, щоб наші вихованці виходили патріотами, дійсними громадянами своєї країни і в майбутньому змогли захистити себе, свої сім'ї, рідні домівки і Україну в цілому. Родзинкою свята стала презентація гімну ліцею. Його автор – заступник керівника ліцею з виховної роботи Олександр Супрун. Ми ліцеїсти, ми криворіжці, ми діти козацького роду. Болють витягу, кращої в наші, не віддамо ми нікому. Болють витягу, кращої в наші, завершили свято у військовому ліцеї презентацію козацьких коренів. Валерій Кожухар, Микита Бабенко. Цей день.